Якщо ви працюєте з вимушеними переселенцями, то знаєте, що якісна, стала та відповідальна допомога таким людям неможлива без їхньої активної і конструктивної участі. Ви також знаєте, які проблеми іноді виникають на цьому шляху. Форум громадської участі – це віртуальний простір, де фахівці кластеру з управління та координації місцями компактного проживання та інших гуманітарних організацій обмінюються досвідом, як залучати до допомоги переселенцям самих постраждалих. Це об'єднана платформа для обміну ресурсами, обговорення проблем, розміщення новин, інструментів та рекомендацій. Приєднавшись до форуму громадської участі, ви отримаєте доступ до безлічі ресурсів із залучення громадськості. Зможете налагодити зв'язки та обмінюватися досвідом зі зростаючою світовою спільнотою фахівців з реагування на проблеми переміщених осіб. Що допоможе вам так само підтримати ідеї переселенців, з якими ви працюєте, залучити їхній досвід та знання. Реєструйтесь зараз безкоштовно та долучайтеся до вашої спільноти практиків.